Це ювілейна виставка художника по кераміці Нелі Ісупової. От, от такі дивовижні роботи з кераміки. Уявіть собі. Такі дивовижні казкові роботи для інтер'єрів – це просто неперевершено, уявіть собі. А ти говорив, ти вообще? Суперський. Чайнички, да. Величезний чайничок. Говорю, величезний. А, да, добре, добре. У Льошки була хрустальна туфелька, а тут глиняна. Ще ми тут ще... В різних стилях трохи. Ага.